На місцевому стадіоні Олешина, господині із Іванковець, Черепової, Черепівки та Великої Калинівки сьогодні ліплять вареники. Кожна команда хоче здивувати жителів та гостей варениками із особливою начинкою. Біля кожного столу розпалюють вогнище і кладуть окріп. Представниця команди із Черепової Інна Гуменюк говорить. Вареники в нас будуть з яблуком, будуть з солодким сиром. По-перше, спаса з яблуком обов'язково має бути. Ну і сиром, думаю, може чимось виділимося. Думаю, може сиром не будуть ліпити. Представниця Черепівської команди Ольга Андрушко каже, родзинка їхньої команди – фруктова і ягідна начинки. Ліпимо зі всім. Абрикос, яблуко, малина, сир, ще що, дівчат? Вишня, свіженька зібрана малинка. Команда з Іванковець сьогодні вирішила здивувати гостей кольоровими варениками. Жителька Іванковець Тетяна Гаврилюк в тісто додає спеціальні інгредієнти. Харчова фарба, бурячок і куркума. Треба нас дивитися з вишнями, сливками і з картоплею. Так, щоб їх відрізнити, то ми зробимо кольорові. Господарі свята Олешинська команда сьогодні готуватимуть вареники з сюрпризом, розповідає жителька села Ольга Кметь. Вишеньками, домашніми, шкварочками. Будуть ще одні сюрпризом. Поки господині ліплять вареники та кладуть їх в окріп, гостей свята розважають танцювальні колективи, влаштовують конкурси. Староста села Валентина Базилюк розповіла, окрім конкурсу з варениками, влаштували виставку освячених в церкві фруктів. Літо закінчується, воно дуже швидке. І насолодитися тими дарами природи, дарами тепла, щедротами природи. Сам Бог велів нам сьогодні тут бути. І запропонувала. Дівчата підтримали, всі села підтримали ідею і сказали тільки двома руками. За годину гості свята підходять куштувати зварені вареники. Дуже смачно. А я не знаю. З картошкою. Оце картошка, а це не знаю, я не поняла. Це маліна, напевно, або сливка. Ні. А, це сливка. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.